Пане Сергію, розкажіть, яка оперативна ситуація на Новопавлівському напрямку, як діє ворог з початку доби? Ну, власне, традиційно це є фактично найгарячішим відтинком фронту, відтинком, який постійно атакує ворог, проводячи свої штурмові дії. Ну, власне, традиційно так само найгарячішими стають точки поблизу Красногорівки, яку ворог уже не вперше намагається з півдня штурмувати, атакувати. Так само в бік Курахово це Георгіївка, яка фактично вщент знищена. Трошки південніше там на Побєду, ну і Новомихайлівка, це так само такі ключові і найгарячіші населені пункти, які ворог такими хвилеподібними атаками намагається постійно штурмувати. Ну і власне гарячий напрямок аж по Первомайське, там і Невельське дуже скрутно, і скрізь дуже гаряче, тому що ворог продовжує стирати свої ресурси, свої резерви об наші сили оборони. Чи маєте інформацію, які зараз цілі ставить перед окупантами російське військове керівництво? Ну, їхня основна ціль очевидна – це знищення всієї України, всеукраїнського, але такі більш тактичні цілі – це, як вони самі озвучують, захоплення Донецької, Луганської області в повному обсязі. Відповідно, менш тактичними цілями є там досягнення там ключових міст на Донеччині, зокрема там Курахово, Покровськ, Краматорськ і інші. Тому ворог там на тактичному рівні намагається досягнути тих чи інших завдань для того, щоб надалі намагатися просуватися в бік цих міст і в бік захоплення нашого українського Донбасу. В залежності від цілей міняється тактика ворога чи ні? Ну, тут можу сказати, що тактика ворога на всіх відтинках фронту і протягом всієї війни вона є однаковою. Це стирання населених пунктів, сіл та міст українських і взагалі зрівняння їх землею. Ось так вони нібито звільняють українські землі, насправді їх попросту спалюють. Ну, відповідно, що якщо мова йде про ті чи інші тактичні дії вже на полі бою, то там вони різняться в залежності, починаючи від ландшафту, засобів вогневого ураження, та відповідно навіть від погодних умов все може різнитися. На різних ділянках фронту застосовують різні тактичні дії і маневри. Ворог так само навчається, так само пристосовується протягом всієї війни. От, і ми це так само робимо для того, щоб успішно відбивати його атаки. Пане Сергію, а які війська от окупантів зараз знаходяться на вашому напрямку? Ну, тут справжня солянка, тут починаючи від рештків, так би мовити, кадрової армії, яка фактично вже знищена, ну, у них мобілізація і процес мобілізації постійно триває, тобто це мотострілкові, мотострілецькі батальйони, так само є там, так би мовити, ДНРовські підрозділи, які воюють проти нашої країни ще з 2014 року. Тобто, виходить, що ворог постійно підтягує свої резерви? Ну, постійно використовує ті чи інші, от танкові полки заходили, ще бригади там проводять певні ротації, тому що вони ж так само стираються, їм так само потрібна доукомплектація і різні там моменти, що пов'язані з ротацією якраз особового складу. Пане Сергію, а чи використовує ворог авіацію під час штурмів? Ну, це їхня така, знаєте, головна тактика, зокрема, останнього періоду. От і в квітні, наскільки мені відомо, вже що кількість середньодобового обстрілу якраз КАБами, ФАБами перевищує навіть березневі показники. Це вже понад 100 на день. От і якраз Красногорівка на нашому напрямку, вона так, так би мовити, одна з тих населених пунктів, які найбільше потерпає. Але ворог не цурається використовувати даний засіб проти навіть мирного населення, і власне в них немає ніяких червоних ліній, вони стирають все на своєму шляху. Чи є випадки, коли ворог КАБами попадає по своїх позиціях? Так, мої
колеги, побратими, зокрема з Легіону Свободи, тут із суміжних напрямків, зокрема з Авдіївського, Бахмутського, розповідали історію, що ворог, можливо, дезорієнтувався і вдарив по своїх позиціях. Відповідно, так би мовити, сам відчув всю ту міць того каба на своїй шкурі. Тому, в принципі, такі моменти нас не можуть не тішити, не можуть не радувати. І побільше б, знаєте, їхнє ПВО працювало проти їхньої авіації, побільше б їхня авіація працювала проти їхніх позицій. А розкажіть, з якою броньованою технікою ворог йде у бій, і чи вистачає в них зараз заліза для атак? Ну, на жаль, ми можемо бачити от про те, що дійсно вистачає поки цього заліза, бронетехніки. Вони знімають з консервації десь старі зразки, десь використовують і Т-90 на різних ділянках фронту. Тобто, власне, сьогодні можна сказати, що ще якийсь запас потужності у них є. Поруч з цим ми бачимо, як вони намагаються модернізувати ті чи інші засоби, зокрема танки, проти наших FPV, тому що FPV – це така доволі ефективна річ, якою знищується в тому числі бронетехніка, от, і вони себе доволі непогано показують от, на лінії фронту. Я от буквально нещодавно десь бачив статтю про те, що з такими темпами фактично за допомогою FPV ми до 2025 року можемо стерти фактично левову частку всієї бронетехніки, яка є в Російській Федерації. А розкажіть детальніше, будь ласка, про роботу безпілотників. Наскільки взагалі вони ефективні на лінії фронту і скільки завдяки дронам вдається знищити ворожої техніки? Ну, сьогодні війна перейшла в таку собі чергову стадію технологічного прогресу, коли воюють фактично безпілотники у великій мірі, тому що там безпосередніх стрілкових боїв вже стає все менше і менше. Сьогодні занадто складно як ворогу, так і нам діставатись просто до позиції, оскільки безпілотники зробили ось цю таку, ну, її часто називають сіру зону, такою фактично зоною смерті, тому що дуже складно діставатись до позиції, оскільки чатують як на лінії фронту, так і за лінією фронту постійно безпілотники. Тому вкрай важливо сьогодні наситити всю лінію фронту ребами, і, власне, як населення, так і держава всі мають підтримувати Збройні Сили якраз в цьому напрямку, для того, щоб убезпечити життя та здоров'я наших військових. Ну, відповідно, наші військові так само активно використовують FPV для того, щоб знищувати як живу силу, так і фактично бронетехніку ворога. От, і це такий доволі ефективний метод, яким ми намагаємося в тому числі компенсувати брак або цю різницю в кількості артилерійських снарядів. А чи є нам чим відповідати тільки в плані артилерії? Будь ласка, дуже коротко, у нас залишилося 30 секунд. Я можу сказати, що для артилерістів завжди хочеться більше, і вони сьогодні так само не простоюють, вони працюють ефективно, працюють влучно, і якомога більше утилізують якраз, так би мовити, представників ворога.